Запаси газу в Україні збільшилися майже на 12% порівняно з аналогічним періодом минулого року, повідомляють в «Укртрансгазі». Зараз у підземних сховищах близько 10 мільярдів 500 мільйонів кубометрів блакитного палива. Роком раніше показник не перевищував 9,5 мільярдів кубометрів. У відомстві підрахували, на початок наступного опалювального сезону запаси будуть 16 мільярдів кубометрів.